з парафії Святого Флоріана. Наш храм було збудовано у 1595 році польським магнатом Яном Замойським. І у 1937 році наша парафія пережила дуже великі репресії. Було розстріляно понад 300 парафіян, але все ж таки католики Шарлощини не здалися. І завдяки їм ми зараз можемо тут збиратися і славити Господа Ісуса Христа. Ось це є дім Пилата. Це є перше стояння нашої хресної дороги. Завдяки нашим парафіянам та добродіям, які допомагають нам її будувати, вже через декілька років ми зможемо молитися та роздумувати над стражданнями Ісуса Христа. Кожного року в нас проходить 4 дієцезіальних хресних дороги, на які ми вас щиро запрошуємо. Боже, чини мене знагада. Щосуботи ми маємо наші молодіжні збірки. Це може бути або конференція, роздуми над Словом Божим, адорація, або рекреаційна зустріч з чаєм і тортиком. Також у нас є молодь, яка навчається у різних містах, але все одно вони мають час, щоб приїхати і пороздумувати з нами над Божою щедрою. Але зараз навчаємось у Вінниці. Хоч ми навчаємось у Вінниці, але завжди пам'ятаємо про свою рідну парафію і дорогеньку молодь. І дуже за ними сумуємо. Ми вас любимо! Добрий Боже, чини мене знагада. У нашій парафії активно діють 5 спільнот. При храмі служать сестри бенедиктинки та отці брати менші. Ми сестри бенедиктинки місіонерки, які працюємо в парафії Святого Флоріана в місті Шаргород. Співпрацюємо з братами, францисканцями. В усьому нам допомагає молодь, також францисканська молодь, дуже чудова, активна, співаюча, яка відгукується на кожне прохання, яка приходить, просить пораду, яка вміє також організувати. Ось так приблизно ми живемо. Словом Божим, трішечки з приколами і надією на те, що в нашій країні нарешті наступить мир. When I wake up in the morning, feel the sunshine on my face.
can.